Наша ранкова програма продовжується, і сьогодні ми поговоримо про захід, який відбудеться саме сьогодні, 13 жовтня, і це Покровська книжкова толока. Вперше відбудеться у Чернігові, і сьогодні його організатори присутні в нашій студії. Це пані Тамара Андрійчук та Ганна Арсенич-Баран. Доброго ранку вам. Раді вітати вас у нашій студії. І одразу хотілося почути, вперше проходить такий масштабний захід у Чернігові. Він навіть дводенний. Розкажіть, що це, що там буде відбуватися та чим будете дивувати чернігівців? Захід такий справді перший, він унікальний. Будемо сподіватися, що буде мати своє продовження. Це Покровська книжкова толока, яка була організована безкоштовними курсами української мови у Чернігові і збирає сьогодні понад 50 письменників з усієї України, особливо це, звичайно, зі Львова. Маємо такий унікальну можливість, просто змогу поспілкуватися з письменниками, з видавництвами, які будуть представлені. Розпочинається наша толока об 11-й годині на арт-алеї. І об 11-й відкриття, далі будуть представлені на різних столиках, ятках, це видавництва, і автори з своїми книжками, де можна буде взяти автограф у автора, поспілкуватися з ним. І потім до 13-ї години відбуватиметься все на арт-алеї, а потім в різні локації, це бібліотеки, це книгарні, музеї, обласний молодіжний центр, тобто охоплені дуже багато місць, які, де будуть виступати письменники з різними лекціями. І не лише письменники, тому що будуть і митці, і вишивальниці, і історики, і дослідники. І тому багатоплановий абсолютно захід, який охоплює дуже широке коло, так, на різні смаки. І ну, навіть, скажімо, будуть представлені народний стрій Львівщини, можна буде побачити ці сорочки, буде прочитана про це міні-лекція. І навіть майстер-класи. Майстер-класи. Наприклад, майстер-клас з хусткування, як пов'язати хустку. Мені здається, це дуже цікаво. Чим відрізняються сорочки різних регіонів. Так, да. Так. І це, як мені видається, мало би охопити велику кількість публіки. Ми дуже хочемо, щоб чернігівці прийшли, бо справді вперше такий унікальний захід. Пані Тамаро, я знаю, ви більш детально нам розкажете, хто з гостей, таких почесних, приїде до Чернігова. Справа в тім, що я хочу сказати чернігівцям, що сьогодні у нас на один квадратний метр Чернігова буде дуже багато цікавих людей. І мені хотілося б, щоб вони цим скористалися. Тому що таке дуже рідко буває. До нас приїздить цілий автобус, 50 чоловік, літераторів Львівщини. Це вперше така тісна зустріч з галичанами і надзвичайно цікавими письменниками, різноплановими. Справа в тім, що ми дуже мало знаємо сучасну літературу. Якщо запитати пересічного чернігівця, то він назве класиків, а от сучасну літературу майже не назве. А вона представлена надзвичайно цікаво і різнопланово. Нам видається, що там от не чую Левицький, на цьому ми і зупинилися. А от за останні десь приблизно 20 років українська література хлюпнула великою хвилею. І нашим курсом, безкоштовним курсом української мови, хотілося б не тільки знайомити чернігівців з рідною мовою, а будувати навколо себе український простір, щоб нам було чим пишатись, щоб ми знали, що є чим пишатись. І тому буде представлена у нас на різних майданчиках література на будь-який смак. Ну, наприклад, в молодіжному центрі, це колишній кінотеатр Щурса, письменник. Це локація ще. Це локація. Одна із локацій, і там, до речі, буде і цікаво, і вишивальниця. А от після відкриття, але там будемо говорити про літературу, яка осмислює сучасну війну. Кого цікавить ця тема, будь ласка, завітайте туди після 14-ї години. А в інтермеццо, книжному магазині відомому, будемо говорити про містичну літературу і гумористичну літературу. Ось є такий надзвичайно цікавий письменник Дмитро Білий, який сам родом з Донеччини і закінчив там Донецький університет, але з 14-го року проживає у Львові.
так, він професор, до речі, історичних наук, він вважає, що він пише в історико-авантюрно-містичному стилі. Його роман «Басаврюк» був дуже помітний в нашій літературі. В 2002 році він вийшов, але чернігівці, напевно, мало знають. Там такі містичні гоголівські мотиви, просто надзвичайно цікаве представлення. Але чернігівцям він запропонує свою трилогію, яку він презентує як неоготичний трилер «Кабінет доктора Колігуси». Це такий подорож в лабіринтах психіки і такі цікаві речі, на рівні європейської літератури. Тут буде дуже багато сучасних письменників. Так, і тут буде і жіноча проза, тут буде і Іван Гентош, про якого львівська толока книжна відома на всю Україну, говорили, що він просто геній, він геній пародії. От у нього надзвичайно цікавий збіжник пародій, який називається «Перли по перли». Таким чином, навіть така гумористична в нас буде сторіночка, це теж в інтермеццо. Отже, в інтермеццо, починаючи з 13-ї години, ми будемо говорити про містичну літературу і про гумористичну. І в чернігівців буде можливість не просто поговорити, а почути самих авторів. Поспілкуватись, тому що може бути цікавіше, ніж спілкування. Можливо, нашим дітям колись прийдеться їх вивчати в школі, вони стануть класиками, а от ми їх побачимо, ми з ними поспілкуємося. Надзвичайно цікава локація у нас ще буде, починаючи з 16-ї години, в художньому музеї. В художньому музеї буде представлений зовсім інший Шевченко. Нам здається, що про Тараса Григоровича ми знаємо вже майже все. Щось знаємо, але є ще що уточнювати. Да? Що там буде? По-перше, там буде Антонія Цвіт, уже, напевно, відома чернігівцям, тому що вона нещодавно була в Садівській осені, яка буде презентувати свій тритомник «Возлюблений кмус про кохання в житті Шевченка». Вона на архівних якихось даних, на нових якихось листуванні знайшла багато цікавого матеріалу. І ця книжка вже широко рекламована була в різних містах України. От чернігівці поспілкуються з самою авторкою і зможуть і придбати цю книжку, або принаймні поцікавитись, як вона готувалася. Крім того, на цій локації буде ще представлено Микола Зубков, який видав так званий «Заборонений кобзар». «Заборонений кобзар» – це ті тексти Шевченка, які цензурувалися як в царські часи, так і в радянські часи. Виявляється, Шевченко не весь доходив до слухачів, і глядачів, і читачів, і так далі. І ось якраз дуже цікаво, особливо, мені здається, у нас є філологічний факультет, вчителям української мови, взагалі пересічним чернігівцям цікаво, а що ж таки не пускали до друку із Шевченка. Зіновія Филипович, літературознавець, підготувала цікаве таке повідомлення для чернігівчан Шевченкіана повоєнної Праги. Справа в тім, що саме Прага, Чехословаччина, стала центром еміграції. Зразу після поразки Центральної Ради, директорії і так далі. Там зібрався цвіт української інтелігенції. І вони в тому числі і досліджували творчість Шевченка. І вона на архівах чешських познаходила праці Волошина, Антоновича, Олександра Олеся, Олега Ольжича, Євгена Маленюка. Це зірок нашої еліти, літературознавчої і взагалі літераторів. Да? Я так почув, дуже багато взагалі зі Львову приїде, дуже багато львівських людей. І а чи немає чернігівців на тому? І долучилися ще й кияни, вони почули рекламу. Давайте про чернігівців наших розкажіть краще. Так. Наприклад, про локацію, яка буде в бібліотеці Коцюбинського, про роль жінки і в літературному процесі, і взагалі в суспільстві. І тут, звичайно, будуть залучені і наші автори, це Олена Печорна, наша відома авторка, яка публікує свої твори на всю Україну, її знає, у всякому разі, все жіноцтво, як я читаю. До нас приїжджає, звісно, бо ми говоримо сьогодні про львів'ян, Наталя Горницька, теж її відомі романи, так, про каву з кардамоном. Тому
це буде, мені видається, дуже цікава розмова. Окрім того, у нас дві локації поетичні читання, де будуть брати участь наші письменники, наші автори, це і Олексій Маслов, це Сергій Дзюба, це Іван Баран, це багато тих, хто... Мамчич. Олена Мамчич, Ліна Ланська, у нас буде ціла когорта чернігівських письменників, які будуть брати участь у цих поетичних читаннях. Вони будуть читати свої вірші, буде змога теж з ними поспілкуватися. Можливо, купити книжку. Да? Так, це в бібліотеці Короленка. Локація на 14-ту годину. Якщо кому цікава поезія, то окрім львівських поетів, які будуть брати участь, звичайно, будуть брати участь ще і чернігівці. Якщо так захотіти. І там ще чи... цікава буде книгопродаж, да? Так, звичайно. Шовковичного. І шовкошитного. Шовкошитного. У нього на 15-ту годину він буде представляти книжки українського пріоритету. Там дуже київське велика кількість, київське видавництво, велика кількість цікавої літератури, і історичної, і власне художньої. І тому мені здається, що це теж взагалі шовкошитний він оратор неймовірний, і тому навіть його послухати. Книги в нього цікаві, які він буде презентувати для продажу. Книжок, які приїдуть, на цікавих немає. Я так почув, дуже багато локацій, дуже багато у вас. Окрім того, я би хотіла ще сказати про дитячі локації, тому що у нас буде дитяча галявина о 13-й годині на арт-алеї. І у бібліотеці Довженка у нас будуть читання дитячі. Дитячі письменники збирають дітей у дитячій бібліотеці. І, як на мене, письменники рівня там Марії Чумарної зараз, чи взагалі дитяча література, вона дуже важлива. Українськомовна дитяча література. Бо зараз дуже багато графоманської літератури, особливо дитячої, на жаль. А тут до нас приїздять справжні світила, справжні автори, неперевершені письменники, яких люблять діти і сподіваються. І гарно видана книга, звісно. Да? Ні, ну іноді і графоманська може бути гарно видана. Щодо другого дня, це ж дводенна толока, дводенний захід, ми так говоримо про 13-те. А 14-го саме на Покрову що буде? Саме на Покрову у нас у музеї Коцюбинського буде обговорення преси і так, там кілька лекцій, так, які будуть міні-лекції. Звісно, що це не повідомлень скоріше, не лякаємо. Та. Це ж не півтори годинні лекції. Зрозуміло, що це якісь повідомлення людей на певні теми і вільний мікрофон, де кожен, хто захоче почитати чи свій вірш, зможе підійти. Чи задати якісь питання. Чим цікавий буде другий день? Тому що наші гості будуть розпорошені в перший день по різних локаціях. Так. А от на наступний день, об 11-й годині музею Коцюбинського, вони зберуться всі разом. І тому ми зможемо, той, хто не встиг когось десь з кимось побачитися чи поспілкуватися, то об 11-й годині музею Коцюбинського він побачить всіх. Завтра він зможе побачити всіх. Да. В неділю він може побачити 14-те, саме на Покрову. Да, десь об 11-й. Об 11-й. Якщо хтось об 11-й сьогодні і об 11-й завтра. А де можна знайти інформацію з цими всіми заходами, де вона розписана? Все це в інтернеті? Інформація, так, звісно. Це, по-перше, на сторінці, на наших навіть сторінках і на моїй сторінці. Ми всі в Фейсбуці ділилися. І на сторінці Людмили Зіневич. І, окрім того, це відділ культури, щось друкував якусь програму. Вони виставляли на своїх сайтах і Чернігівський міський, і обласні відділи культури. Розумію. Ну що ж, в нас вже час ефіру у нас піджимає, але все ж таки запросіть ще раз чернігівців приходити та доєднуватися до вашого заходу і читати книжки. Шановні чернігівці, ми чекаємо вас на Покровській книжковій толоці. І сподіваємося, що Чернігів – місто, яке читає. І чернігівці – це люди, які боліють культурою, які люблять українську літературу і які прийдуть поспілкуватися з письменниками. Дорогі друзі, не згадайте такої унікальної можливості, тому що рідко буває таке соцвіття в один день на чернігівській землі. Це перше. А друге, мені дуже хотілося б, щоб львів'яни понесли славу про наше місто, як інтелектуальне місто, як гостинне місто, щоб не було гостей більше, ніж чернігівців. Тому ми всіх турбуємося, щоб Чернігів перетворився в туристичне місто, і від цього, як по циганській почті понесеться слава про Чернігів, від цього теж багато що залежить. Тому ми всі вас дуже чекаємо.
і сподіваємося, що кожен знайде собі до свого смаку не тільки цікаву книжку, не тільки цікаву зустріч, але і цікаво проведе час. Погода обіцяє бути гарною, а локації будуть різні, і майстри, і там якась лотерея буде безпрограшна. Да. Ви можете собі обирати за смаком, тому дуже чекаємо на вас. Що ж, дякую вам, що прийшли, поділилися цікавою інформацією. Тепер чернігівці знають, як їм з користю провести час у Чернігові. Найближчі два дні, 13 та 14 жовтня, у Чернігові відбудеться Покровська книжкова толока. Перше. Так, дякую, що прийшли. Друзі, наша програма продовжується. Ні в якому разі не перемикайте. Далі ще буде багато цікавого.